Ми маємо дійсно змінювати свій характер. Люди просто плакали. Чи знаю я пастора? Сталася сутичка повітряного корабля із граєю диких канадських гусей. Загинули б не лише люди в літаку, а ще й люди міста. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні слухачі Кредо. Ми знаємо, що Біблія говорить нам про те, що ми маємо формуватися у характер Христа. Але чому для нас це так важливо? Якщо я просто приходжу до церкви, якщо я просто слухаю літургію і не змінююся в своєму житті, то чи можу я вважати себе християнином? Чи буде це справжнім християнством? Ми маємо розуміти, що слідування за Христом – це завжди жертва. І ми дійсно маємо віддавати Христу всього себе, абсолютно цілого себе, а не якусь окрему частину свого дня, свого часу або свого тіла, своєї душі. Ми маємо абсолютно і повністю змінюватися у Божий характер. Отже, перше. Ми маємо перемінюватись у характер Христа, тому що до цього нас прикликає Слово Боже. У посланні до Римлян 12:2 написано: «І не вподібнюйтесь до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму, щоб ви переконувалися, що то є воля Божа, що добре, що вгодне, що досконале». Отже, просто теоретично знати про Бога – це дуже замало. Ми маємо дійсно змінювати свій характер, ми маємо змінюватися для Бога. Є така історія про двох друзів, які дружили ще з школьної парти, але потім пізніше їхні шляхи розійшлися, і один став актором, а інший став священником. І якось, коли вони святкували своє 50-річчя, то актор святкував 50-річчя, він запросив до себе багато різних гостей і також запросив і цього священника, якого дуже довго не бачив. І вже в кінці свята актор встав і сказав: «Я хочу розказати вам один псалом з Біблії». І почав псалом, який починався словами «Господь пастир мій». І ось актор так гарно розказав цей псалом, він же умів, там у нього красномовство, дуже гарно розказав, що всі йому просто аплодували, всі були дуже щасливі від цього. Але пізніше став священик і сказав: «Я хочу розказати той самий псалом». І він так само розказав цей самий псалом: «Пастир, Господь пастир мій». І коли священник розказав цей псалом, то люди просто плакали. У багатьох людей текли сльози, і люди задумалися про своє життя, замислилися про те, чи дійсно Господь є моїм пастором. Тоді після того актор встав і каже: «Чому мені аплодували?» А коли говорить священник, дуже просто, дуже тихо, без красномовства, він сказав цей псалом, але це торкнулося ваших сердець так, що ви просто розплакалися. І актор говорить: «Справа в тому, що я знаю псалом, а священник знає пастора». І так само питання до нас: чи знаю я пастора, чи є у мене дійсно стосунки з Богом, чи є у мене стосунки з Христом? Ми маємо дійсно перемінювати свій характер і вибудовувати ці стосунки. Митрополит Антоній Сурожський говорив: «Зло не може потрапити до Царства Божого просто тому, що Господь скаже: я тебе пробачаю. Людина, яка робить зло, має перемінитися для того, щоб увійти до Царства Божого. Якщо до раю потрапить людина, для якої там все чуже, то вона буде в пеклі. Так само, якщо людину, котра ненавидить музику, посадити на концерт, вона буде там лише страждати, і та ваша доброта, що ви її туди пустили, їй не допоможе». Отже, ми маємо перемінюватися у характер Христа, щоб любити дещо те, що Боже, щоб рай не перетворився для нас на пекло. Друге, зміна характера завжди поступова, і це теж варто пам'ятати. Тому що часто, якщо у нас щось не виходить одразу, то ми можемо знеохотитися, скласти руки і сказати: «Все, у мене нічого не виходить». Але переміна, вона поступова, і ми маємо розуміти це. Є така китайська приказка: людина, котра здвинула гору, вона почала з того, щоб переносила камінці. І так само день за днем ми маємо переносити ці камінчики. Ліфту тут не існує, є сходи. Крок за кроком, день за днем ми маємо перемінювати цього характер Христа. Тому не треба вимагати від себе дуже багато чогось. Не треба вимагати, щоб я в перший же день, прийшовши до церкви, одразу повністю перемінився. Так не буде ні з ким із нас. Є закон процесу, і треба розуміти і поважати цей закон процесу. Так само, як з насінини виростає якесь дерево, наприклад, якась рослина, і вона росте довго, для цього потрібен час. Так само, і щоб змінювався наш характер, потрібен час. Третє, що ми маємо розуміти, що сила характеру проявляється у найнесподіваніші та найбільш неочікувані моменти. Тобто сила характеру, вона потрібна нам тоді, коли у нас не буде часу роздумувати, коли у нас не буде часу, щоб прийняти рішення, коли наше рішення, воно буде просто випливати з нашого характеру. Є одна історія, і наші глядачі, які дивилися фільм «Чудо на Гудзоні», вони знають цю історію, але хто не бачив, то я просто нагадаю. Це реальна історія з життя, і фільм знятий по реальних подіях. Отже, у четвер 15 січня 2009 року аеробус А320 рейс 1549 почав зліт. Літак почав зліт. І був капітан Челсі Саленберджер III.
Через 2 хвилини після зльоту сталася сутичка повітряного корабля із граєю диких канадських гусей. І тут цей капітан, він постав перед такою проблемою. Він не міг повернути літак назад на аеродром, тому що просто не вистачало на це часу. І якщо б він повертав, то літак міг просто приземлитися на місто Бронкс, а це одне з найбільш густонаселених міст. І тому загинули б не лише люди в літаку, а ще й люди міста. І тому єдиним шансом на спасіння це було посадити літак на річку Гудзон. Щоб посадити літак на річку, це треба було зробити просто неймовірні дії, які навіть не вкладаються у нашій голові. Сідати на воду вкрай важко. Одна маленька помилка і літак просто перевернеться. Отже, нашому капітану треба було відключити двигуни, розвинути потрібну швидкість, щоб літак міг летіти над землею без допомоги моторів так довго, як потрібно. Опустити носову частину літака, щоб управляти швидкістю, відключити систему автопілота і спостереження за польотом, включити систему, яка затикає всі щілини і діри, щоб після посадки в літак не затікала вода. І що найважливіше, їм потрібно було швидко розвернути літак над річкою, щоб здійснити посадку у напрямку течії річки. І все це їм доводилося робити за допомогою механізмів управління, які працювали на акумуляторах, і системи екстреної генерації енергії. І після розвороту потрібно зробити так, щоб обидва крила літака виявилися на абсолютно однаковій відстані від води. І нарешті їм потрібно було підняти носову частину, але не дуже сильно, і опуститися на поверхню річки. І їм вдалося це зробити. Насправді вони це зробили, капітан і його помічник, це зробили за 2 хвилини. Але щоб за 2 хвилини зробити таку неймовірну кількість різних дуже складних дій, потрібно було перед цим 30 років. 30 років досвіду, 30 років підготовки. Тому так само і наш характер. Сила нашого характеру, вона інколи проявляється за 2 хвилини, інколи проявляється за 2 секунди. Але те, що проявиться за ці 2 хвилини, те, що проявиться за ці 2 секунди, це те, що було підготовлено перед тим, протягом 10 років, 20 років, 30 років. Тому що бути готовими до різних випробувань, щоб бути готовими до різних несподіваних і неочікуваних моментів, ми до того маємо готуватися. Один боксер сказав, що коли ти на ринзі, вже пізно готуватися, коли вже на тебе світять прожектора. Є час підготовки, є деякий час, коли ми маємо готувати свій характер, щоб потім не виявитися просто нездатними вчинити правильно. І також сила характеру, зміна нашого характеру, вона потрібна нам для спасіння. Тому що у Матея 7 розділ написані дуже такі важкі слова, дуже жорсткі слова, коли Ісус говорить людям, які молилися до Нього, які все життя вважали себе Його послідовниками, Він їм говорить: «Відійдіть від мене ви, ті, що чините беззаконня». Тож ми маємо намагатися змінювати свій характер, намагатися чинити правильно, намагатися уподібнюватися до характеру Бога, щоб зрештою Господь сказав нам: «Слуго добрий і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над великим, увійди в радість Пана твого». Тож це справді дуже важливо для нас і для нашого спасіння. Тому давайте щосекунди, крок за кроком, прагнути все більше бути схожим на наш взірець, на нашого Господа, щоб перемінюватися і ставати гідними того, до чого ми покликані. Тому давайте спитаємо себе, чи достатньо я дбаю про формування правильних навичок у моєму характері? Що виявить в мені раптове випробовування? І це дійсно дуже важливі запитання. Слава Ісусу Христу!